Люди, давно вже слід було зробити ролик про когнітивні викривлення. Якщо ви вже чули про когнітивні викривлення, то, можливо, ставили собі питання, як вони виникають. На це можна поглянути з іншого боку. Наш розум, наша свідомість, наш інтелект, наша пам'ять – це все один великий набір програм, з якого наш мозок складає необхідний набір функцій. Ці скорочені набори функцій – це і є те, що ми називаємо розумовими функціями. Наша особистість, пам'ять, мислення, здатність навчатися тощо. Тільки я спрощую, бо коли кажуть, що комп'ютер не дуже вдала аналогія для мозку, це має сенс. Адже у комп'ютера оперативна пам'ять, постійна пам'ять, процесор і співпроцесори, асемблери і контролери, зрештою блок живлення – це все окремі пристрої на материнській платі. А мозок поєднує такі речі більш-менш в одному місці – а ще, щоб програма припинила виконуватися на комп'ютері, її достатньо зупинити однією командою. А щоб програма припинила виконуватися в мозку, потрібно загальмувати цілу ділянку мозку, в якій триває цей процес. Але ланцюжки і інші формації нейронів не володіють ніякою магією, і їхня робота така ж алгоритмічна. Тільки алгоритм складається не з чітких однозначних команд, а з градієнтних реакцій у програмах-моделях. Під дією когнітивного викривлення ми просто користуємося програмою чи моделлю, яка нормально спрацювала б в якомусь іншому випадку. Причому більшість когнітивних викривлень не залежить від культури, тому що вони однаково притаманні людям з різних країн. До речі, цей ролик я роблю спільно з Уляною Кунтій. Переходьте на її відео, перше посилання в описі. І сподіваюся, воно вам сподобається і ви підпишетеся на її канал. Всім привіт! І у своєму відео я розповім вам про ефект Денінга-Крюгера та про ефект прокляття знання. Сподіваюся, що вам ця тематика буде цікавою, тому чекаю вас на своєму каналі. Підписуйтесь! Отже, давайте спробуємо фальсифікувати, тобто піддати експерименту, який може спростувати ідею, що когнітивні викривлення – програми, а не окремі помилки, тобто окремі неправдиві твердження. Це не так просто, як може здаватися. Наприклад, можна сказати, що упередження-підтвердження іноді спрацьовує лише тому, що з хибних передумов також можна випадково зробити правильні висновки. Правда, доведеться ігнорувати розбіжність між статистичною ймовірністю такого успіху і ймовірністю успіху, коли люди дійсно праві і шукають аргументи для своєї правоти. Але можна продемонструвати алгоритмічність когнітивних викривлень прямо. Адже якби в їх основі була випадкова помилка і випадковий успіх, то ми не могли б на основі таких випадковостей передбачати поведінку людей в інших, лише в загальних рисах подібних ситуаціях. А ми можемо. Наприклад, людина, котра піддається помилці гравця при підкиданні монетки, вважає, що ймовірність падіння боком Б після, скажімо, 7 випадань боку А зростає. Але не повинна очікувати, що в тесті після 3-4 питань з однаковим варіантом відповіді повинен бути інший варіант. Тому що це та сама помилка, помилка гравця. Причому, якщо в тесті на всі питання буде один варіант відповіді, то учасники тесту поділяться на два табори. Одні в середньому знищимо IQ вважатимуть, що тест так зроблений, щоб допомогти всім його скласти. Другі шукатимуть підступу, вважаючи, що укладач тесту навмисно склав його так, щоб заплутати студентів, і треба знайти щонайменше одне питання, в якому правильна відповідь відрізняється варіантом. І те – когнітивне викривлення помилка гравця, тому що чисто статистично повинні траплятися тести з одним варіантом відповіді на всі питання. Щоправда, чим більше в тесті питань і варіантів відповідей, тим менша така ймовірність. Але, наприклад, у тесті з 10 питань та 3 варіантами відповіді до кожного ймовірність однакових варіантів 3 до 3 у 10 ступені, тобто одиниця до 19683.
а з чотирма варіантами – одиниця до 262 144. Це далеко не астрономічні числа, враховуючи кількість людей на планеті. Але укладачі тестів теж піддаються помилці гравця і уникають більше 4 повторів однакового варіанту відповіді. Помилка гравця ще відома як помилка Монте-Карло або лихоманка 53. Назва помилка Монте-Карло походить від відомого випадку в казино Монте-Карло, коли в ніч на 18 серпня, ще в далекому 1913 році, в рулетці 26 разів підряд випало чорне. Гравці помітили, що червоне давно не випадало. Після 15 випадань чорного довкола цього столу зібрався натовп, і ставки на червоне все зростали. Всі хотіли зірвати куш. Але після 15 червоне не випадало ще 11 разів. І в сумі гравці позбулися кількох мільйонів франків. Не знаю, скільки це на теперішні. Якщо ви подумали, що з цією рулеткою щось було не гаразд, то ця думка має право на життя, бо був інший випадок – казино «Де Мадрид». Гонзало Гарсія Пелайо, іспанський математик, довго спостерігав за столами рулетки і помітив, що на одному столі колесо дефектне. Воно неоднаково розподіляло випадання чисел. Гонзало зібрав статистику і за кілька вечорів виграв у казино «Де Мадрид» більше мільйона євро. А власники казино виявилися настільки тупими, що довго не здогадувалися замінити дефектне колесо, натомість зрештою заборонили Гонзало з'являтися в казино. В 2012 році про родину Пелайо зняли фільм «The Pelayos». Я його не дивився, не знаю, чи радити вам. Але Гонзало навіть не був першим, хто так обіграв казино. Ще раніше подібне зробив Джозеф Джаггер, дід Міка Джаггера. Ми вже не дізнаємося, чи була рулетка в Монте-Карло чесною, зате маємо яскраве свідчення викривлення в мисленні, коли азартні гравці вважають, що існує залежність між непов'язаними подіями. Те саме спіткало італійців не так давно, коли в 2013 році в розіграшах італійської лотереї довго не випадало число 53. Тому лихоманка 53. Тисячі італійців ставили на це число, ну бо воно довго не випадало, ось-ось випаде, все більші суми і втрачали статки в сумі 4 мільярди євро. Кілька осіб в результаті наклали на себе руки. І ще. Я не схильний довіряти цій інформації, але деякі дослідження показують, посилання в описі, що більш інтелектуальні люди навіть сильніше піддаються помилці гравця, чи то вважаючи, що можуть краще прогнозувати, чи то думаючи, що можуть враховувати якісь невловимі параметри. Так чи інакше, знання законів статистики і пряме знання про помилку гравця не усувають це викривлення. Я думаю, це тому, що в нас просто немає програми на заміну цьому викривленню. Тобто ми намагаємося виробити в диспетчері програму, яка видає неправильний результат. Але далі, щоб хоч якісь рішення приймати в цій ситуації, ми тихцем від самих себе знову її запускаємо. І це стосується не лише ігроманів. До речі, ігроманію все більша кількість країн визнає хворобою, аналогічною до наркоманії. Це стосується всіх, наприклад, суддів, які несвідомо вважають «на цей раз точно винним» нового підсудного, якщо кілька разів підряд винесли виправдальний вирок. Або лікарі, які уникають ставити той самий діагноз кільком пацієнтам підряд. Ніколи не знаєш, де зіштовхнешся з такими рішеннями людей. Зрештою, навіть люди, в яких чорна смуга в житті, вважають, що їм же не може не щастити вічно. Спойлер, може. Ще одна програма, для якої у нас нема готової заміни – якорування. Якорування – це тенденція більше опиратися на першу частину затриманої інформації або викривлювати відповідь залежно від конотації питання. Тобто ми чіпляємося за початок блоку інформації або за аспекти питання. Якорування більш-менш синонімічне до фокусування. Яке означає, що ми перебільшуємо значення інформації, на якій фокусуємося, або надаємо недостатньо значення решті. І до упередження уваги. Але для останніх двох порядок отримання інформації трохи менш важливий. Класичний приклад якорування – опитування двох груп людей, котрим пропонують відверто неправильну відповідь, а тоді пропонують відповісти самостійно. Ви можете знайти приклад, коли дві групи студентів запитують одних –
прожив Махатма Ганді більше чи менше 9 років, а других прожив він більше чи менше 140 років. Обидві відповіді очевидно невірні, але друга група після цього вказує в середньому більшу кількість років. Мозок чомусь вважає хибне число підказкою, хоча піддослідні цього навіть не визнають. І мозок вважатиме підказкою навіть випадкове число, ваш номер соціального страхування, чи навіть число, яке ви самі щойно викинули в рулетку, чи витягли на фішці з мішка. Будь-що, на що випадково впаде увага. Це працює не лише з числами, звісно. Ми переважно не всю важливу інформацію враховуємо. І останній на сьогодні ефект контрасту. Це загальний не лише для людей з різним IQ, і навіть не лише для приматів, а практично для всіх тварин, які піддаються дресурі, ефект. Він полягає у зміні ставлення і поведінки щодо речей, подій чи людей після отримання контрастної інформації. Наприклад, радість від придбання зіпсує інформація, що ту ж річ чи послугу можна придбати дешевше. Або наша працездатність, як і у багатьох піддослідних тварин, знизиться, якщо ми дізнаємося, що нас винагороджують менше, ніж когось іншого. І збільшиться, якщо дізнаємося, що нас винагороджують більше, ніж когось іншого. Класичний приклад – реакція мармозеток і інших дрібних мавпочок, які цілком охоче їдять, скажімо, огірок чи редиску, але бувають дуже незадоволені таким частуванням, якщо сусідньому примату дають виноград. Або якщо вони самі очікували виноград, бо раніше за ту ж вправу їм давали виноград. У всіх нас в мозку сидять такі мармозетки, готові зробити нас незадоволеними через найменшу несправедливість. Навіть несправедливість ілюзорну. Але добре, що ми можемо і більше чи старанніше працювати за неочікувану чи більшу, ніж у іншого, винагороду. До речі, це можна пояснити ефект Розенталя, про який нещодавно розповідала Уляна, посилання в підкастці. Учні, про яких вчителі вважали, що вони розумні, вчилися старанніше завдяки підкресленій увазі та доброті вчителів. А друга частина пояснення, що вчителі ще й завищували їм оцінки. Насправді можемо, і доволі точно. Поняття ефекту контрасту трохи ускладнює те, що дослідники включають сюди зорові, слухові, тактильні та інші відчуття, котрі у нас працюють через порівняння, а не вимірюваннями по абсолютній шкалі. Тому краще запам'ятайте, що погано працюватимете за високу платню, якщо дізнаєтеся, що колезі за ту ж роботу платять ще більше, але добре працюватимете за низьку платню, якщо дізнаєтеся, що вам все одно платять більше, ніж решті. Так що давайте будемо далі спокійно працювати. То що ж нам з цим всім робити? Щодо помилки гравця, моя порада однозначна. Уникайте ситуацій, в яких вирішальне значення має випадковість. Якщо ж це не вдалося, то змиріться, що всі ставки, які ви зробите, всі втратите. Тобто постарайтеся якомога менше ставити, якими би не були ваші ставки, постарайтеся ставити якомога менше, щоб якомога більше зберегти. І після цього грайте як завгодно, ви все одно нічого не вирішуєте. От з ікоруванням не так просто. Можливо, вам вдасться частково подолати його, якщо навмисно розширити в уяві діапазон в бік протилежний від якоря. Тобто вам кажуть, що Махатма Ганді прожив 9 років, ви в себе в голові додумуєте, так, максимальна тривалість життя людини 122 роки, значить між 9 і 122. А з ефектом контрасту просто змиріться. Серйозно, змиріться і ігноруйте. Коли отримуєте контрастну інформацію, вона викликає у вас емоції. Видихніть і ігноруйте ці емоції. Якщо треба, видихніть ще раз і видихайте, доки не зможете мислити логічно. Обов'язково користуйтеся сонцезахисним кремом. Ставте лайки, підписуйтеся на канал. Обов'язково подивіться відео Уляни, вона розповість вам про когнітивні викривлення ще більше. І будьте злими до погляду, що не потрібно виправляти помилки. А ще, щоб програма припинила виконуватися на комп'ютері, їй достатньо...